Генштаб можна наслухатися по телемарафону. У них все чудово. От тільки людей втрачаємо із землі. А так, все прекрасно у них. Так що це за рахунок українського чоловіка, який в масі своїй, я переконаний, можливо, цього не усвідомлюючи, є і лібертаріанцем, і анархістом. Знаєш, я як офіцер можу сказати, на відміну від підприємця, ти приймаєш рішення в екстремальних умовах, і від твоєї помилки залежить не просто збиток чи прибуток твого підприємства. Ти відповідаєш за життя людей. То перший місяць війни фактично ніякого генштабу не було, і за цей місяць Україна мала, чи не найбільші здобутки в цій війні. Добрий вечір, хто нас дивиться. Сьогодні незвичний ефір, тому що це не ефір, а запис сьогодні. Ми будемо не в ефірі. І це незвичний, тому що в нас в гостях Дмитро Гнап. Здравствуйте, Дмитро. Добрий вечір. Да, і бачились ми з вами останнього разу, знаєте коли? 4 грудня 2021 року у нас в студії. Так що... За пару місяців до Великої війни. Да, за пару місяців до Великої війни. І з того часу пройшло багато часу, тавтологія, але і ж багато подій різних відбулося. Є на Ютубі така річ, що ніхто старі відео не дивиться. От не дивиться їх і все. Тому давайте почнемо, будто ви в нас ніколи в гостях не були, і розкажете для початку про себе, хто ви такий. І щоб було зрозуміло, чому ж ви на нашому каналі. Тому що це треба ж всім знати, з ким мають справу. Дякую, Дмитро, дякую всім глядачам каналу Libertarian Site. Мене звати Дмитро Гнап. До російського великого вторгнення я понад 20 років працював в журналістиці. Був і телевізійним журналістом, і займався журналістськими розслідуваннями. І особливо, коли готував великі такі резонансні журналістські розслідування, постійно ловив себе на думці, чому ж ніхто не сидить. От ми, журналісти-розслідувачі, викриваємо українських крадіїв, бандитів, корупціонерів, а ніхто не сидить. І так я почав потроху цікавитися ідеями лібертаріанства. Випадково познайомився. Я дуже добре пам'ятаю той день, коли я дізнався, не те, що про лібертаріанство, а про лібертаріанців. Я в травні 19-го року, прибираючи в квартирі, як зараз пам'ятаю, був дуже сонячний день, побачив, у мене був фоном включений YouTube канал на телевізорі, я побачив інтерв'ю Володимира Золотарьова на YouTube ресурсі Укрлайф ТВ з Людмилою Немирею. І там Володимир Золотарьов абсолютно простою, зрозумілою мовою говорив про речі, на яких я постійно ловив себе сам на думці. Тобто про те, що держава, по суті, це бандити. Вони пишуть для нас закони. Ці закони виконувати вони не збираються, тому що спускають нам, як бидлу, ці закони у вигляді вказівок і вимагають їхнього дотримання. Що податки – це пограбування, що пенсії у нас фактично в країні не існує. І так далі, і тому подібне. Я просто Золотарьовим, а потім знайшов його на Ютубі, передивився ще кілька разів, знайшов колонки Володимира на галицьких контрактах, перечитав їх, потім знайшов його книгу «План Б для українців», потім почав читати Ротбарда, Мізеса «Лібералізм», Бастіа. І коротше, так я пішов по наклонне, як то кажуть. Знаєте, як це в цьому, в «Грі престолів». Так? Все, що ти робив що ти робив до цього, привело тебе сюди. І навіть встиг потрапити на шанований мною крутий лібертаріанський YouTube канал, який адмініструє Дмитро, Libertarian Site.
Перед Великою війною, але з Дмитром ми поговорили, здається, тільки 1 чи 2 рази, бо потім почалося широкомасштабне вторгнення, і я пішов на війну. Я вступив до Збройних сил України одразу на наступний день після широкомасштабного вторгнення, 25 лютого, потрапив до лав 3-ї окремої танкової бригади, був заступником командира танкової роти. Одразу наш підрозділ вирушив на фронт під Ізюм, де ми зупиняли наступ росіян. Потім через 5 місяців мій танковий батальйон брав участь у визволенні Харківщини. Ми зайшли, загнали кацапів аж за Куп'янськ, і з того часу там практично потім на інших напрямках брав участь уже в обороні українських земель. Нещодавно звільнився із Збройних сил. І, що називається, після армії, після Збройних сил став ще більш переконаним лібертаріанцем, ніж був, через те, що я зсередини побачив, що таке держава, державна армія і бездушна ця система, яку ми називаємо, власне кажучи, державою. Ну і раз ми вже почали про армію, як вам в армії? Наскільки український військ от зараз відрізняється від того, яке було там на початку повномасштабного вторгнення, там у березні, у лютому, коли були добровольці, піднесення, всі пішли воювати. І от зараз, от коли звільнялись, є різниця між армією? Різниця є, тому що люди замахані, люди втомлені, люди задовбані, і, як я кажу, не так той росіянин часто тебе виснажує, як несправедливість, яку продукує наша влада, наша держава. Тому що коли ти майже 3 роки на війні, але при цьому бачиш наших депутатів, чиновників, прокурорів, міністрів, друзів президента, які постійно там волають з ефіру телемарафону про кордони 91-го року, про ні капітуляції, ні перемовинам і так далі, але при цьому на війну не йдуть, а у війську здебільшого, ну або от такі от добровольці, як ми, свідомі, так би мовити, або просто наоблавлені, бусифіковані звичайні українські мужики, перелякані. В той час, як наша влада і всі бюджетники відсиджуються в тилу, і ще й при цьому, я ж кажу, мають нахабство розповідати про те, що ми всі маємо там як один умрем за это. То це, звісно, сама несправедливість дуже вкурвлює, я б сказав би, не те, що втомлює, вкурвлює. Воно просто гризе тебе постійно, що влада воювати не поспішає, людей змушує це робити, для солдатів величезне покарання за невиконання наказу командирів, кримінальне, тяжке. Все заради того, щоб примусити когось, а не себе, гинути на цій війні в той час, поки ти там гребеш лопатою потоки державного бюджету. В принципі, для лібертаріанців тут немає нічого нового. Для держави війна – це її природа, це її суть. І ніколи українська держава не була настільки успішною, ніколи вона не була на піку свого розвитку, аніж під час цієї війни. Тому що свободи слова немає, бізнес задушений, податками обклали по самі помідори, цих простолюдинів ловлять тисячами по всій країні, відправляють на війну. Класно, кількість міністерств у нас тільки збільшується, ось цей Мін'єд з'явився там і так далі. Так що для держави все класно, для чиновників все супер. Раніше було одно корито до Великої війни, це державний бюджет, зараз 2 корита, державний бюджет і закордонна допомога. У них все супер, у нас все погано. Ось так. І наскільки це все відображається на тому, на фронті, наприклад. Бійці, понятно, задовбуються, дивляться на все це.
і з іншого боку, от бусифікація, да, у нас йде. Наскільки ефективна така практика, коли людей просто забирають з вулиці і відправляють на фронт? Кажуть, все офіційні пропагандисти, що нам кажуть? Що людей не вистачає, тому треба всіх брати і хапати, і відправляти. Зауважте, пропагандисти це кажуть з теплих київських студій, а не з окопів десь там під Покровськом. Тим більше, якби ці пропагандисти наші, типу там Портнікова там і так далі, якби вони були офіцерами на війні, вони б знали тоді, що бусифікація і мобілізація, тобто примусова служба, призводить до таких проблем. Перша проблема, просто катастрофічна проблема зараз, це так зване СЗЧ або дезертирство, самовільне залишення частини. Уже за офіційними даними у нас там 120 тисяч СЗЧшників з мільйона військових, за неофіційними даними мінімум 200 тисяч. Тобто кожен п'ятий з мобілізованих втік з війська. Ну, яка ще відповідь? Треба, що мобілізація – це катастрофа. Друга проблема, з чим я особисто стикнувся як офіцер на війні, це проблема аватарів так званих, або алкоголіків на війні. Про це теж зараз тільки починають говорити. Там в 211-й піхотній бригаді була проблема з тим, що командири там розпинали на хресті алкоголіків, але це ні до чого не призвело. Виставляли їх на гроші, це величезний був скандал. Але можу сказати зі свого досвіду боротьби з алкоголіками в своєму танковому батальйоні, що ти з ними нічого не зробиш. Це фізіологія. Ти їх не виправиш, не зможеш примусити виконувати обов'язки там фінансовими штрафами, чи навіть, як я знаю, в деяких підрозділах на яму кидають, на підвал алкоголіків, вони знову бухають. Це ось наслідки примусової мобілізаційної армії, тому що по-хорошому армія має бути професійною, добровільною, контрактною. В такій армії, куди військовий прийшов вмотивованим за власним бажанням, коли він справді хоче бути воїном, йому не цікаво просто бухати, йому не цікаво пити. Це друга проблема. Третя проблема, про яку зараз у нас не говорять, через цю нашу мобілізаційну, примусову, бусифікаційну цю армію, особливо на критичних ділянках фронту, у нас все більше з'являється наших військових, які здаються в полон росіян. Це взагалі тема табу. Про неї не говорять, але все більше, точно кількості ми не знаємо. Але я дивлюся навіть там по тих ділянках фронту, де я був, я дивлюся, що у 24-му році таких випадків стає більше, коли людина вийшла за кефіром, і ТЦКшники хапнули, запхали в бусик, з бусика на ВЛК, а потім в учебку. Через місяць учебки людину кидають кудись там під Покровськ, чи десь там на Гуляйполе, от, чи на Куп'янськ. Хлоп-хлоп, росіяни пішли в наступ, там дивишся, уже відділення піхотне просто підняло руки і здаються. Багато таких випадків, дуже багато, їх стає дедалі більше. Четверта проблема з нашою армією бусифікованою, це те, про що взагалі не говорять. Це проблема так званих шкідників. Тобто солдатів, які не хочуть йти в бій, бо вони бояться. Що вони для цього роблять? Вони псують техніку. Я за час своєї служби в армії дізнався, викрив мінімум 5 способів, як можна пошкодити танк і не виходити в бій. Починаючи від того, як деякі бійці там підсипають пісок в бензобаки, і закінчуючи тим, щоб встромити голку в косу. Коса – це силовий кабель, який йде під баштою танка і через який живиться вся електроніка в танку. Голка туди встромляється, і ніхто не знає, чому танк зламався, а башту треба вже піднімати для того, щоб поміняти повністю електрику. Все. Мінімум на 2 місяці танк вже виведений з ладу. І таких випадків дуже багато.
І про це ніхто не говорить. І це наслідки цієї бусифікованої мобілізаційної системи. Ну і п'ята проблема – це те, що коли армія складається з солдат, яких наловили на вулицях, як у нас це політики називають, та? Солдат у нас, воїнів називають, мобілізаційний ресурс, так? У нас поширене таке визначення, такий термін. От. То коли військові, коли солдати – це просто мобілізаційний ресурс, да? Ну, як витратний матеріал, да? Типу там катки для танка, там, чи не знаю, кладки якісь там, просто ресурс. То це значить, сьогодні тобі привезли цей мобілізаційний ресурс, ти погнав їх без розвідки всякої на штурм посадки, вони загинули. Ти як командир і особливо не засмутився, тому що завтра тобі воєнкоми новий ресурс наловлять. Тобто, розумієте, ставлення до військових, до солдатів, до людей у багатьох командирів. Хоча мені, в принципі, пощастило з командирами за час служби. Але в багатьох командирах, я знаю, багато підрозділів, багато військових частин, де командири ставляться до солдатів саме як до витратного матеріалу, який не шкода витратити, а потім ТЦКшники новий ресурс підвезуть. А вони за це отримають зірочки, звання там і так далі. То ось 5 таких причин, чому мобілізаційна армія – це дуже погано, і найгірше те, що вона неминуче веде Україну до катастрофи. Ми це вже бачимо, бо росіяни займають, ви ж бачите, тиждень за тижнем, займають все нові і нові і населені пункти. І тут проблема того, що поступово ця кількість переходить в якість, коли може статися, каскадний провал фронту. Тобто може статися якийсь такий стратегічний прорив з боку росіян, що тут буде йтися не про здачу там конкретного села, а про втрату районів або навіть областей. Ось у чому проблема. І це от наша влада до цього доводить країну і доводить військо. Ну, офіційно ж у нас в армії 1 мільйон людей. Там якось... Ну, в силах оборони мається на увазі. Ну, в силах оборони 1 мільйон людей. І як би їх повинно було б хватати? Національного там і СБУ разом. Так. Угу. Ну, якщо росіян там навіть 800 тисяч, то в обороні стояти треба 1 к 3, так? 300 тисяч повинно у нас... якби повинно було б хватати. Людей должно вистачати для того, щоб держати оборону. А щось не складається. Ну, ви порахуйте з урахуванням того, що я сказав, з мільйона відкидаємо 200 тисяч СЗЧшників, там, умовно кажучи, там 70 тисяч алкоголіків, поранених, відкидаємо штабні посади, відкидаємо там Національну гвардію, половина якої не воює, і прикордонників, 2/3 яких не воюють, а на західному кордоні стоять і охороняють, щоб ніхто не втік. Ну, так і виходить, знаєте, як в тому анекдоті. Тепер зрозуміло, чому я так стомлююсь. З іншого боку, є підрозділи, які воюють. Да? Той же Нацгвардії є Азов, 12-та бригада Нацгвардії, є 3-я штурмова, є такі великі підрозділи. Хартія, там, бригада К2, Мадяра. Тобто є ті, хто воюють, і там туди, де конкурс, там, в той же Азов конкурс там 12 чоловік на місце. У К2 у них 9 чоловік на місці. Тобто люди хочуть воювати, але при тому всьому ж, є і все інше. Є радянська армія з радянськими офіцерами, які от у нас все завалюють, фактично. Так може вихід... Ладно, ми не можемо зараз перейти на приватну армію, тобто, ми далі поговоримо. Але може провести від слова Азов, азофікацію. Азофікацію армії. Азофікацію армії, так. Ви абсолютно праві, але тоді виникає питання. Це ж доведеться, по-перше,
поліквідовувати ту більшість бригад, які зараз несуть шалені втрати, в яких величезна кількість СЗЧшників і дезертирів, алкоголіків, позвільняти з посад тих полковників, які командують цими бригадами, а це ж чиїсь друзі, куми, однокурсники, однокласники, багато ж там серед них і безпосередньо тих, хто з Сирським служив. Куди ж їх дівати? Це ж всі люди отримують звання, мають посади, отримують грошове забезпечення і, значить, доплати там різні премії. Це ж скільки полковників і бригадних генералів доведеться звільнити. А якщо ви ліквідовуєте, розформовуєте неефективні бригади, яких у нас більшість, то це ж доведеться розформувати і частину військового управління, зокрема так звані ОТУ, оперативно-тактичні угрупування, які цими бригадами керують. А це вже доведеться взагалі на святе замахнутися. Дмитро, що ви пропонуєте позвільняти генералів, друзів Сирського? Та ви що, ніхто не дасть вам. Тому і не масштабується, хоча це логічно, да, не масштабується досвід Азову, 3-ї штурмової бригади Мадяро там, чи К2, не масштабується. Добре, що їм хоча б дозволяють, ну тому що в армії воно так працює. Та, звісно, от ти приходиш в підрозділ, у відділенні там ну, майже 30 людей, точніше у взводі там майже 30 людей в піхотному, з них там, умовно кажучи, там 20 – це відмовники, СЗЧшники, алкоголіки, ну але хто ж має роботу робити, ось там 5-7 людей є, на них і все і тримається. І так, в принципі, в кожному підрозділі. Там взяти бригаду там або взвод, неважливо, батальйон. Більша частина людей – це баласт, а реально, ну, як правило, Парето, та, а меншість, на якій все тримається, на героїзмі, на креативності, на стійкості і так далі, оцієї меншості української, і тримається армія. А значна частина – це просто баласт. Тому, от, на жаль, така ситуація. Тому не масштабується цей досвід успішних військових частин, які є, і вони реально показують дуже круту бойову роботу. Ми з Золотарьовим якось розмовляли, у нього ідея в тому, що треба ліквідувати Генштаб, тому що треба створювати хоча б децентралізовану армію. Ну, тобто, ми не кажемо зараз про приватні армії, о тому, як повинно бути, ну, хоча б прямо зараз, создавати децентралізовану армію, для того, щоб кожен підрозділ міг сам закупати собі зброю, необхідне обладнання, щоб не було генерального штабу, був якийсь координаційний штаб, там, узька спеціалізація у кожного там, підрозділу. Но це одразу визиває у нас в коментарях, приходять військові, навіть ті, хто служив колись, кажуть, це неможливо. Що ви таке кажете, як же без Генштабу? Так от можна без Генштабу чи не можна? Можна без Генштабу, тому що якщо ви пригадаєте, чи нехай вам ці військові розкажуть, як велася війна перший місяць широкомасштабного вторгнення з 24 лютого по десь кінець березня, то всі пригадають, що Генштаб тоді наклав у штани, він практично не займався ані оперативним, ані стратегічним управлінням військами. Просто банально зв'язку не було з Генштабом. Нікому було, там, умовно кажучи, надсилати якісь там розпорядження там, в бригади і так далі. Здебільшого рішення приймали командири бригад на місцях самостійно і координуючись між собою. Тобто перший місяць війни Генштабу фактично не було. Вже потім, я пам'ятаю, як в травні місяці мені на фронт, значить, приходить телеграма подати, значить, список військових, які, типу, зчинили різні там варіанти правопорушення, які зчинили, коротше, подати статистику по правопорушеннях в підрозділі. Хто скільки напився, хто там втратив зброю, там, і так далі, значить, подати список і, значить, чи проводилося там анкетування морально-психологічного стану, там, чи скільки журналів у нас ведеться, це через 3 місяці. І ми такі з хлопцями подивились,
Все, значить, війна вже закінчилася. Раз штабні нас з цього з командування корпусу почали замахувати звітами, телеграмами, значить, усе, війна вже справжня закінчилася, бо тут уже, ну, значить, військова бюрократія підняла голову. То перший місяць війни фактично ніякого генштабу не було, і за цей місяць Україна мала, ну, чи не найбільші здобутки в цій війні, звільнивши Київську, Чернігівську, Сумську області, Миколаївську, захистивши Одесу, зупинивши просування росіян на Харківщині. Тобто найбільші здобутки війни були саме в цей час, коли не було ніякого генштабу. Так що нехай ніхто не каже, а так, якщо у кого там залишилися, так би мовити, фантомні болі від генштабу, ну так, звісно, а як же ж без генштабу, це ж, як же ж. Все ж армія посипеться тоді. Ніхто не знатиме, як зброю почистити, ніхто не знатиме там, як цей журнал обліку журналів правильно вести без генштабу. Так що я думаю, що погоджуюсь абсолютно з Володимиром Євгеновичем. Можна залишити, умовно кажучи, один департамент Міністерства оборони, Генштаб ліквідувати і міністерство скоротити на 90%. Цьому департаменту просто дати завдання розподіляти гроші серед бригад. Бригадам нарізати ділянки фронту, їм давати гроші. Все, командир бригади сам собі наймає людей, сам закуповує техніку. В разі, якщо він успішно тримає свою ділянку фронту, йому вистачає грошей, у нього немає провалів лінії оборони, то тоді дорізати йому за рахунок тих бригад, які не справляються, дорізати йому ділянку фронту і передати їхнє фінансування, щоб у нас природнім шляхом розросталася оця справді ефективна бойова структура. Але ж, ви що, це ж бджоли проти меду, хто ж на це піде? Це ж, це ж скільки генералів доведеться скоротити, у нас їх понад 400 вже. Так що ось. Питання, откуда у нас стільки генералів? Якось вони наплодилися самі собою. Стільки ворогів, ви що? Як таракани. Та, їх же всі треба перемагати, цих ворогів. Так, генерали та судді, це ж саме те, що треба. Без них ніяк не можна. Да. Ну, а зараз же ще йде буквально сьогодні, вчора, да, це відправка технічних спеціалістів ВВС в окопи. Тобто вийшла рознарядка, що 6500, да, десь так. З повітряних сил. З повітряних сил треба відправити у піхоту. Угу. Це абсолютно в логіці цієї радянської армії Сирського, тобто всі нафіг в піхоту, всім, значить, штурмувати, значить, великими масами солдат штурмувати посадки. В принципі, Сирський, який представляє радянську школу генералів, нічого іншого не може, він не здатний нічого придумувати. Так що, коли я вчора побачив це звернення авіаційних техніків, про те, що їх відправляють в піхоту, я задумався, а що там з нашими пілотами F-16? Їх ще не змушують посадки штурмувати часом. Тому що у нас вже в піхоту багато кого перевели. І, на жаль, це вже відкрита інформація, я про цей випадок знаю, про нього вже тут секрета є. Народний депутат Безугла. Так, Дмитро, десь ви пропали. Все нормально? Ви пропали, у вас поганий інтернет. Зараз повинно все налагодити. Ага. Налагодилося? Да, я вас бачу, все нормально. Так воно зависало чуть-чуть, це не так, дивіться. Так, перепрошую. Значить, про цей випадок уже публічно говорила ціла народний депутат Безугла, так що я тут ніякої таємниці не видам. Оця практика радянської армії, що всіх в піхоту на м'ясні штурми, те, що влаштовує Сирський, це призводить до катастрофічних наслідків. Не тільки через те, що шахеди вже долітають до вулиці Банкової, де офіс президента, бо нікому збивати шахеди в передмісті Києва, бо з мобільних вогневих груп людей вже вигребли, так?
Є і більш катастрофічні наслідки. Там, здається, 3-4 місяці тому піхоту перевели пунктів ППО, які стояли поблизу Києва. Їх кинули в одну, цих людей перевели в одну з піхотних бригад, яка була на Покровському напрямку. У підсумку один з цих бійців ППОшників потрапив до полону російського, і там росіяни дуже швидко його розкололи, і з нього, значить, карту розташування всіх систем ППО навколо Києва. Потім після цього полетіли російські, які там мали певний успіх в ураженні цих наших систем ППО. Депутатка Безугла про це розповідала, я теж чув про цей наслідок. Ось такі наслідки цього командування Сирським в радянському стилі Збройними силами України. А, до речі, Сирський і Залужний. А у Залужного була інша система, або він просто піарився і ніким не керував, і тому у нас все було так гарно? Ну, дивіться, у Залужного були наступні особливості. По-перше, він не був прихильником мікроменеджменту, так званого. Да? Тобто він особисто там батальйонами і ротами напередку не керував. Залужний міг делегувати, а всім відомо, і українці під час цієї війни довели, що наша сильна сторона – це мережецентричність, це децентралізація. Коли у нас будують цю піраміду влади, створюючи тут руський мір, тоді це у нас зустрічає опір, і нічого, крім страждання, українцям це не приносить, і крім катастрофи. Коли ми все ж таки взаємодіємо як мережа, без цієї, довбаної російської чи монгольської оцієї вертикалі, то тоді ми ефективні, ми успішні, ми перемагаємо і так далі. Залужний, він не вибудовував таку цю жорстку вертикаль, не ліз в кожну шпарину, там не замахував кожного конкретного командира батальйону своїми дзвінками, розпорядженнями там, і так далі. Сирський так робить. Це одна проблема. Друга, Залужний був, перепрошую, не настільки залежний від Зеленського і таким чином не настільки був залежний від різних політичних забаганок нашої влади, зокрема Зеленського і Єрмака. Залужний міг сказати Зеленському «ні». Це я знаю особисто, тому що там якийсь нетривалий час мені довелося послужити в одному з підрозділів Генерального штабу. Залужний міг сказати Зеленському «ні» у відповідь на різні оці там мрії там, і забаганки Зеленського. Там, значить, іде саміт НАТО, ми не маємо права втратити Бахмут. Значить, всім дає команду Зеленський наказ, всім стояти до кінця, поки Зеленський на саміті НАТО, Бахмут не здавати. І за це наші хлопці потрапляють в оточення, вони гинуть просто через те, що треба уже давно було виводити звідти наш контингент, наші підрозділи, але вказівка ні кроку назад, поки Зеленський там десь у Вільнюсі на саміті, стояти до кінця, розумієте? І хтось, багато українських захисників за це віддавали життя, за те, щоб там Зеленський міг пропіаритись. То Залужний, в принципі, міг сказати ні таким цим політичним забаганкам Зеленського. Або і навіть якщо пообіцяти сказати так, то просто не зробити нічого. На відміну від Сирського. Сирський, як у нас кажуть в армії, готов завжди щелкнуть ягодицями, щоб вислужитися перед Зеленським, доповісти, що є так точно, пане Верховний Головнокомандувач, буде виконано. І, значить, через це жертвувати людьми заради того, щоб його не насварив Зеленський. В цьому величезна проблема. Тобто, виходить, що зміни можливі тільки при черговому глобальному провалі. Коли все знову обвалиться, і знову почне щось мінятися. А до цього буде Сирський, і буде все це так, як є. У мене була можливість, знаєте, інколи дивитися відео на вашому каналі. Це, чесно кажучи, можливо, це
одна з небагатьох речей, які дозволяють не збожеволіти на війні. В тому числі перегляд Libertarian Site. Там ви з Золотарьовим, з Рачинським, не пам'ятаю ще з кимось, з Юровським, здається, обговорювали, які результати, досягнення є, які здобутки є у Мілея, першого, як він називає себе, лібертаріанського президента в Аргентині. Так от, ви ж, напевно, пам'ятаєте, що Мілей прийшов до влади, коли вже, геть повна дупа була в Аргентині. Тобто, була така страшенна бідність, така просто божевільна інфляція, таке падіння в економіці, такий злет злочинності, що людей просто тотально грабували на вулицях. Не можна було просто вийти в магазин за молоком, щоб тебе не пограбували в Аргентині до приходу Мілея. Це саме ось до чого довели соціалісти, всі ці державники, всі ці патріоти так звані, довели Аргентину, колись багато успішну країну, до ручки довели. Але аргентинцям пощастило, бо вони не у стані війни, на відміну від нас. Я думаю, що теж поки наша влада не доведе країну до ручки, до краху, нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Величезна проблема тільки в тому, що аргентинці там у себе в Південній Америці, Путін від них далеко, і вони можуть досягнути економічного краху колосально. А у нас цей економічний крах супроводжується ще й військовою катастрофою, коли ворог знищує наші міста, вбиває наших людей. От. І тільки, напевно, після того, як уже ця катастрофа станеться, вже після того, як уже ця влада піде якось, можливо, не ця, а через там хтось, якесь там покоління політиків будуть приходити наші Мілеї до влади. До цього ще треба від Кацапов як-то відпінатися. Тому що... Так, це точно, це точно. Тому що воно може бути так не дуже гарно закінчитись. Тому що на полі бою ми ще можемо битися, а вся історія України, вона ж на тому і побудована, що на полі бою можна перемогти, а як починають займатися політикою і думають, що вони політики, то все. На цьому все і закінчується. І так вже було протягом останніх 4 століть одне і те ж саме вже неодноразово. От в чому проблема. Український партизанський загін – це там, де 3 гетьмани і 4 зрадники. Так що, наша вічна проблема, як то кажуть. Давайте, може, оптимістично. Є щось оптимістичне з армії. Якісь новини з армії, щоб було не так грустно. А то... з хорошого можна виокремити те, що справді є хороші командири. Молоді. Молоді не тільки за віком, а й такі, які не були в цій системі армійській, які прийшли з цивільного життя. Як той самий Мадяр. Мадяр, він же Роберт Бровді, до Великої війни займався зерновим бізнесом. І тільки за рахунок того, що Мадяр має справді круті менеджерські таланти і компетенції, він зміг з роти, успішної роти безпілотників, створити вже цілу бригаду. Рота, потім йому дали батальйон сформувати, потім полк, тепер він бригаду набирає успішно. І він нещодавно, дуже раджу, на Уніані всередині грудня було його інтерв'ю, якраз я звільнявся, читав, їхав в дорозі. Інтерв'ю з ним, він розповідає речі, які справді вселяють оптимізм. У нього, до речі, теж в бригаді Мадяра величезний конкурс, дуже багато людей хочуть у нього служити, приходять добровільно, він вибирає, він каже, я вибираю одного з 5. Ми вибираємо тільки найкращих. Йому не вистачає лише грошей. В нього є люди, в нього є бачення, в нього є досвід, в нього є і менеджерський талант, і військові компетенції.
Ну, тобто, мало того, що він вміє управляти людьми в екстремальних умовах, тому що бути бізнесменом це класно, і я поважаю українських підприємців, але бути успішним командиром це набагато крутіше, тому що на відміну від бізнесмена, ти приймаєш, я як офіцер можу сказати, на відміну від підприємця, ти приймаєш рішення в екстремальних умовах, і від твоєї помилки залежить не просто збиток чи прибуток твого підприємства. Ти відповідаєш за життя людей. І Мадяр в цьому плані дуже крутий. Він класний менеджер, він сучасний командир, і головне, він постійно робить ставку на інновації. В нього своя виробнича база, де вони створюють нові моделі дронів, не чекаючи цієї армії дронів від цього Федорова, там від Міністерства оборони. Вони постійно створюють нові боєприпаси, системи управління дронами. Зараз будують цю інтелектуальну архітектуру саме керування дронами через штучний інтелект. Тобто інновації, вміння управляти людьми, органічне зростання підрозділу. Все це показує, і таких людей, як Мадяр, у нас командирів близько десятка, слава Богу. Це і Оболенський з бригади Хартія, це і той самий Білецький з 3-ї штурмової, і Верес з К2, і низка наших десантних бригад теж мають гарних командирів. От, і мені, слава Богу, ну, пощастило повоювати з молодими прогресивно мислячими хлопцями, які на 2 голови вище натівських інструкторів танкових, які приїздили до нас ділитися досвідом. Вони слухали моїх побратимів, які мають реально ефективний бойовий досвід. Так що, ну і не тільки командири, в принципі, українське військо і взагалі Україна тримається на звичайних українських чоловіках, які просто, поплювавши на руки, пішли рубати москаля, бо він прийшов на нашу землю, щоб нас поневолити, забрати нашу свободу. Бо, в принципі, якщо там наша аудиторія мене спитає, ну ти лібертаріанець за переконаннями, чого ти пішов в державну армію? Я можу сказати, що для мене все дуже-дуже логічно і природньо, як для лібертаріанців. Ми постійно кажемо про принцип неагресії. Ось є агресор, росіяни, Путін і Кремль. Вони прийшли на нашу землю, вони прийшли забрати нашу свободу. Ну, на нашу, умовно кажучи, землю. Я знаю, що Сергій Рачинський, він трошки по-іншому дивиться. Ну, тим не менше, вони прийшли нас вбивати, тобто вони є агресором. Агресія має зупинятися. Таке моє переконання як лібертаріанця. Агресор має каратись. Я пішов в державне військо, бо варіантів не було. От. Звісно, не знаю, можливо б зараз би вчинив би інакше, можливо ні, не знаю, якби повернувся б туди на 3 роки назад. Але я, до речі, мав досвід спілкування і спільної участі у війні з командирами справжніх добровольчих батальйонів, які не в державному війську. Є у нас добровольчі батальйони, от, зокрема там батальйон Карпатська Січ. Я мав честь бути знайомим з покійним Олегом Куциним, командиром цього добровольчого батальйону, який був взагалі створений на добровольчих засадах. Там не було державного фінансування, не було у нього державного озброєння практично ніякого. Він не управлявся напряму нашими цими генералами, да, йому просто нарізали завдання. Там ось так і так, там ти маєш тримати ось таку ділянку фронту. Все, далі він все робив сам. І батальйон Карпатська Січ на нашій ділянці фронту був найуспішнішим, найефективним піхотним підрозділом, справжній добровольчий батальйон. І честь, вічна слава Олегу Куцину. На жаль, він загинув влітку 22-го року, ми недовго воювали разом. На жаль, йому не вдалося масштабувати свій досвід. От. Так що такі люди в нас є, і прості чоловіки-солдати, і сержанти, і офіцери, і командири, на яких і тримається ця війна, і ми досі не посипалися, і росіяни, кидаючи там всі свої ресурси неймовірної цієї величезної орди
досі там вихваляються тим, що взяли якесь там село чи хутір якийсь там, чи цю хатку якогось лісничого після там 2 тижнів там, чи 2 місяців штурмів. Оце всі їхні здобутки. Вони ж так, ці кацапи захоплюються Сталіном, так Сталін за 3 роки в Берліні війну закінчив. От. А Путін за 3 роки він все до Покровська тільки підбирається. Ось. Так що це за рахунок українського чоловіка, який в масі своїй, я переконаний, можливо, цього не усвідомлюючи, є і лібертаріанцем, і анархістом. Ну, нам тут, можна сказати, повезло, що проти нас воює Росія. Тому що там радянська армія ще більше, ніж у нас, тому. Це правда, так. І держави там значно більше. Вони вчаться також, бачите, Ну, вчаться, хочеш, да. не хочеш, так. І вони зробили ставку на найманців, і саме це їм дозволяє просуватися вперед. Тому що навіть на відміну від Збройних сил України, російська армія в масі своїй формується за рахунок найманих військових. Тобто вони просто так знаходять якихось алкоголіків, наркоманах по цих своїх деревнях, там десь, я не знаю, люмпен вигрібають, але там мотивація у більшості вояків російських інша, ніж у наших. Все ж таки, російський алкоголік, наркоман, там, боржник якийсь там, чи бомж, він іде у військо добровільно, тому що його заманюють великими там просто якимись скаженими космічними за російськими мірками виплатами. У нас, на жаль, більшість зараз поповнення – це ті, кого знайшли на вулиці ТЦКшники, спіймали, залякали і змусили, примусом змусили, запхали в це військо. Тобто навіть росіян інша мотивація. От, більш ефективно, саме тому і ми змушені відступати. Ну, в мене з армією не склалося свого часу. У мене от весь мій опит армії – це 4 роки військової кафедри 40 років тому, яку я так і не закінчив. Мене туди вигнали, тому що не міг ходити строєм. Ну, це така історія. Але я розумію, що армія повинна бути професійною. Це професія, це робота. Не кожна людина може виконувати цю роботу. Не кожен може навчитись вбивати інших найбільш ефективно, тому, ну, якби професійна армія – це професійна армія. Вона повинна бути професійною, і в армії, в якої з іншого боку, не повинно бути місце для подвигу. Ну, от не повинно там бути. Це повинна бути просто робота. Тупа, методична, по знищенню ворога, який приходить. Ну, от таке в мене бачення. Але ж ми зараз маємо те, що маємо. Ну, якось так. Як до цього ми дійдемо, ну, поки не знаю. Ну, напевно, необхідно, щоб щось змінилося. Або була якась велика трагедія, або ще щось таке, тому що зараз держава прибрала всю війну у свої руки, і держава, собственно, і воює, як вміє. Як вміє воювати держава. Ну, так же, у мене інше питання. Куча везде ж у нас військових експертів навкруги, коли які, як і я, знають про армію, ну, примерно так, як і я. Але ж вони на всіх телеканалах. Чи є у вас таке внутрішнє убіждення, що ви можете бути військовим експертом у нас на каналі? Якщо от готувати і розказувати, як там на фронті, що відбувається на фронті, там кожного тижня, якісь робити обзори військові, щось таке. Чи недостатньо експертизи? Тому що тут же ж у кожного, чим ти більше знаєш, тим тобі кажеться, що, ну, ефект Даніна Крюгера, да? А тому що чим більше ти знаєш, то в тебе більше як сумнівів про те, можеш ти про це говорити фахово чи ні. Тому що сам себе постійно критикуєш. Це не фахово, це недостатньо фахово. От у вас є якісь такі... Щоб наші глядачі могли задавати питання лібертаріанцю, як він дивиться на війну, що відбувається на фронті, як там відбувається, чи є шанс. Тим паче, у нас десь половина наших глядачів з Росії. Ну,
Вони там через VPN заходять. Ні, ну, не половина, десь процентів 30. А ще у нас дивляться просто і Німеччина, у нас є один глядач з Аргентини, є глядачі з Арменії, Білорусі, Молдови, тобто нас дивиться ж весь світ. Сеньор Мілей, ола! Ну, один глядач є пішли. Я з Аргентини, я вас дивлюсь. Все, от я. Буенос Діас, Хав'єр, да. Дивіться, ну, цікава пропозиція, просто не хотілося б, знаєте, в силу, можливо, скромності претендувати там на статус військового експерта. Я просто можу сказати, що можемо робити ось такі огляди. Ну, просто як людина з бойовим досвідом, з військовим досвідом і з бойовим досвідом. Тому що зараз там дуже популярний експерт, такий Петро Чернік є, теж на всіх телеканалах. Він постійно в цьому в пікселі записує ці коментарі для різних цих наших телеканалів, в Ютубі записує ці інтерв'ю. Я то знаю, хто він такий, бо мої побратими, які закінчили Львівську академію Сагайдачного сухопутних військ, знають цього Черніка. Чернік, хоч дарма, що він полковник Чернік, та, типу військовий, він же все життя очолював кафедру військового перекладу в Львівській сухопутці. Він на війні ніколи не був. А зараз він просто за відсутності, так би мовити, всіх справжніх військових, які задіяні у війні, Чернік там зі Львівської своєї квартири, значить, в пікселі, там з погоном полковника розповідає, там коментує від стратегічної обстановки, закінчуючи до якихось там тактичних рішень на фронті. От величезний видатний військовий експерт. Один мій колишній колега-журналіст, той веде, значить, щоденну програму там на популярному YouTube каналі огляд ситуації на фронті. Хоча він і на війні ніколи не був. На війні не була людина, але сидить з розумним виглядом, щось там коментує, там сотні тисяч переглядів. Мені б не хотілося бути таким. Тому я просто готовий говорити, ділитися досвідом зі своєї, ну, так би мовити, якоїсь свого досвіду служби, якось оцінювати поточну ситуацію, бо й маю, в принципі, багато побратимів, друзів, які досі служать, то вони там, ми час від часу обмінюємося думками, ділимось, вони повідомляють, яка ситуація на різних ділянках фронту і чому складається. Так що, ну, якщо людям буде цікаво, і там кількість лайків буде більше, ніж за дизлайків, можемо спробувати, звісно. Чому? Ну, так, ну, тоді так і домовимося. Коротше, хто нас зараз дивиться, ставте лайки, пишіть коментарі. Було б вам цікаво подивитись такі огляди обстановки на фронті. Просто такий суб'єктивний погляд. Без претензій на те, що якась це така супер-пупер військова думка прямо із Генштабу. Ну, з іншого боку, в Генштабі у нас як там є Генштаб Черніков. Що ми кажемо? Ну, собственно. Ну, генерал, який ні разу не був на фронті, не знає, де там, як заряджається. Хоча, може, йому і не треба знати, як заряджається танк. Або скільки для нього. Хоча йому необхідно знати, скільки топлива потрібно для танку. І буде ли Абрамс їхати по багнюці по нашій. Це ж... Але ні, не знаю. В Генштабі якраз все добре. Генштаб у нас повідомляє, що все під контролем, і Хурахово у нас досі під контролем, і Покровського нічого не загрожує. Так що Генштаб можна наслухатися по телемарафону. У них все чудово. От тільки людей втрачаємо із землі. А так, все прекрасно у них. Людей. Головне людей. Ось. Головне людей. Ну, Артігрін, наприклад, вчора сказав, що при грамотному плануванні оборони піхота не втрачається зовсім. Просто вражеська піхота просто не доходить до позиції. Але ж хто так може... Можемо про це окремо говорити, що для цього, коли там наші генерали, там генерал Содоль приходив у Верховну Раду, коли
значить, вимагав посилити мобілізацію. Як пам'ятаю, рік тому він кричав, що у нас не вистачає людей там на спостережних пунктах, напередку нікого садити. У мене питання, а нафіга садити людей? Це ж 21 сторіччя. Ну поставте відеокамеру, юлки-палки. Росіяни вже давно це практикують. У них є спостережний комплекс МУР. Це 4 відеокамери, під'єднані до інтернету. Вони з так званої СПшки, це спостережний пункт, да, передова позиція, та, де сидить піхота наша. З цієї СПшки просто транслюється зображення, навколо стоять міни, в тому числі сигнальні. Ворог починає просуватися, камера це бачить. Хто, звідки, вибухи там і так далі. Ні, у нас же ж генерали, да, от треба, значить, туди, от на цю точку, на цю СПшку, за ту посадку треба посадити 4 людей, щоб вони там неодмінно сиділи, бо це ж, тоді можна доповідати, що ти там, значить, контролюєш цю от територію, на карті можна там олівцем щось, значить, прокреслити і вже вимагати там себе преміювати чи нагородити за те, що ти тримаєш цю точку, а те, що там люди по 30 днів сидять і зрештою гинуть, більша частина, ну, я ж кажу, це ж генералів не цікавить, бо витратний матеріал, ще когось посадимо, ну, так і так далі. Ну що, всім, хто нас дивився, всім дякуємо. І так, пишіть коментарі, чи цікаво буде вам слухати там щотижня військові обзори від Дмитра Гнапа, як людини, яка воювала, яка знає, що таке фронт не понаслишки, а реально. Ну що ж, всім до побачення і до зустрічі. Та будемо сподіватися наступного тижня.